Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь» в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Но для начала я предлагаю подключить к нашему эфиру журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума, который готов рассказать материалы, которые готовят вечерние выпуски «Заман». Ром, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум, приветствую всех наших зрителей. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Президент Украины Владимир Зеленский поручил главе своего офиса Андрею Ермаку организовать встречу с Путиным. Все идет к тому, что эта встреча будет, заявил Зеленский на брифинге. Ранее он предложил Путину встретиться на Донбассе, но тот его пригласил в Москву в любое удобное время и отказался обсуждать проблему Донбасса. Как отметил сегодня Зеленский, главное – это суть, о чем, а где и когда – это уже детали. Обозвал крымских татар предателями. Очередной скандал в одной из школ оккупированного Крыма. Учитель истории в Новопавловской школе Красноперекопского района заявил крымским татарам, ученикам 10 класса, что их предки все предатели. Это не первый скандал подобного рода. В начале апреля учительница литературы из школы в селе Дачное, что под Судаком, заявила ученикам 4 класса, что крымских татар депортировали в 1944 году, поскольку они были предателями. Тогда оккупационные чиновники никак не отреагировали на эту выходку. Сейчас родители учеников из Новопавловки требуют увольнения учителя истории. Мы будем следить за развитием этого скандала. Подробности обязательно будем вам рассказывать. Внимание, пропал человек. Объявление о жертвах насильственных исчезновений в оккупированном Крыму расклеили активисты Крымсос в центре Киева. Это, говорят, напоминание о преступлениях оккупантов на полуострове. На объявлениях фотографии и сведения о пропавших без вести крымских татарах и украинцев. Их за время оккупации уже 44 человека, 23 из них были похищены, впоследствии найдены живыми, 6 мертвыми. На судьбе 15 пропавших до сих пор ничего не известно, и среди них член Всемирного конгресса крымских татар Эрвин Ибрагимов. Он был похищен людьми в форме оккупационной дорожной полиции вблизи своего дома в Бахчисарае поздно вечером 24 мая 2016 года. Подробности об этой акции мы тоже расскажем сегодня в наших выпусках. Одиночный заплыв за деоккупацию полуострова. Крымский пловец Олег Сафяник, вынужденный покинуть Крым из-за преследования оккупантов, проплыл через Одесский залив. В 13-градусной воде он преодолел 15 километров от пляжа Атрад до пляжа Занзибар. Диссидент также рассказал о планах на яхте добраться до оккупированного Крыма с гуманитарной миссией. Вот с какой это миссией Олег Сафяник сам расскажет в наших выпусках. Ушли не все, несмотря на заявление министра обороны России Сергея Шойгу, что войска Южного военного округа и корабли Каспийской флотилии должны вернуться в пункты постоянной дислокации после незаконных учений в оккупированном Крыму. 2 больших десантных корабля Северного флота остались в Черном море. Как сообщило российское информационное агентство «Интерфакс», корабли «Александр Атраковский» и «Кандапога» продолжают действовать в Черном море в соответствии с планами дальнего похода. В незаконных учениях, которые прошли на мысе Апук 22 апреля, оккупанты задействовали около 10 тысяч военных и более 1000 единиц военной техники. В них участвовали боевые корабли, объединения ВВС и ПВО, а также подразделения воздушно-десантных войск. Кроме этого, расскажем, что обсуждали на встрече Крымской солидарности, про политические преследования крымских татар в оккупированном Крыму и о том, кто перекрыл проезд к Воронцовскому дворцу в Алупке. Подробности всех этих новостей сегодня в наших выпусках в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Чоусагул, Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском и крымско-татарских языках. Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала ATR, atr.ua.
ну и на YouTube телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров и все наши программы в записи. Мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. К нашему эфиру присоединяется Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Сегодня украинская делегация в рамках 20-й сессии постоянного форума ООН по вопросам коренных народов организовывает онлайн-встречу по обсуждению ситуации с положением крымских татар в условиях оккупации полуострова. На прошлой неделе на этой сессии представители украинской дипломатии рассказали о нарушении прав человека в оккупированном Крыму. И не только. Что это нам дает? По-перше, поки що ми не бачимо якихось зрушень з точки зору того, що окупант, агресор і країна, яка порушує права корінних народів в окупованому Росією Криму, певну міру якось дослуховується до цих резолюцій, до рішень ООН, інших міжнародних інституцій і майданчиків. Поки що, здавалося би, нічого не дає, але з іншого боку, ми ж від того, що агресор нас не слухає, не чує, ми ж не можемо не використовувати ці майданчики для нагадування про те, що порушуються права корінних народів, порушуються права інших громадян України на окупованому півострові, не виконуються рішення міжнародного суду, який мав практично однозначно вже бути почутим Росією. Вони мали би припинити тиск на меджліс кримськотатарського народу. Насправді далі продовжується порушення цих прав. Ми маємо розуміти, що те, що от буквально нещодавно казав пан Чубаров, про те, що треба змінити сам формат цього фактично органу ООН, тому що країна, яка накладає право вето в Радбезі ООН, Росія, і є тією країною, яка є окупантом і агресором. Тому зрозуміло, що вона буде блокувати будь-які рішення, зрозуміло, що насправді вона буде усіляко знімати з себе відповідальність. Зрозуміло, що вона буде продовжувати те, що робив колись Радянський Союз, який депортував кримських татар з Кримського півострова. Зрозуміло, що ми маємо пам'ятати, що був такий пан Громико, його називали «Господин Нєт», тому що вони завжди намагали нав'язати вирішення інших питань для того, щоб отримати з них так. Зрозуміло, що Росія далі блокує, але від того, що цей майданчик недосконалий, ми маємо вимагати, Україна має вимагати, щоб, по-перше, ми так чи інакше порушували питання порушення Росією прав кримськотатарського народу і громадян України на окупованому півострові Крим. І ми маємо нагадувати про те, що треба щось робити, коли сама країна-агресор є тією країною, яка може накладати вето в Радбезі ООН. Тому нібито нічого не дає поки що, але ми маємо розуміти, що колись цей пазл, колись ці, можливо, недосконалі механізми ООН, ОБСЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, яка фактично зараз прислуховується, боючись, що Росія знову звідти вийде, і вони знову будуть просити дати їм грошей. Тому ми маємо розуміти, що вони недосконалі, але, як я колись неодноразово казав, якщо ти десь там в темному провулку з маленьким пірочинним ножичком натрапив на якусь там банду, то викидати цей ножичок, недосконалий механізм, не варто. Треба його точити, треба вчитися його використовувати, і рано чи пізно ми використаємо всі наявні в нас потужності для того, щоб агресор був наказаний і були відновлені права кримськотатарського народу, інших громадян України на окупованому півострові. Ми повернемо Крим. Зараз ми маємо використовувати ці майданчики і не дозволяти агресорові, нібито, як каже Росія, вопрос рішить, вопрос нерішений. Поки ми боремось, ми насправді це питання не закриваємо. Пане Валерію, я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас пана Леоніда Ємця, народного депутата України 7 та 8 скликань. Пане Леоніду, вітаю вас, салям алейкум.
Доброго дня. Пане Леониду, на прошлой неделе на сессии Парламентской ассамблеи Совета Европы украинская делегация поднимала вопрос нарушения прав человека в оккупированном Крыму, вопрос агрессии России. Вот сегодня в рамках 20-й сессии Организации Объединенных Наций организовывается сайт-ивент, на котором также планируют обсудить вопрос нарушения прав крымских татар, граждан Украины на территории Крыма. Что это нам дает и способно ли сегодня мировое сообщество вернуть Россию в международное правовое поле? Дякую за запитання. Воно абсолютно справедливе, тому що і наші громадяни, які знаходяться на окупованій території, ті, які слідкують за ефірами і подіями на території материкової України, вони теж постійно задаються питанням. А всі ці резолюції, сайт-івенти, занепокоєння наших міжнародних партнерів, чи дають вони хоч якийсь результат? Насправді дають, і цей результат є як і в дипломатично-політичній сфері, так і в абсолютно прикладній. Наприклад, резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, вони стали основою для формування практики Європейського суду з прав людини, де чітко визначено, що хоча формально, юридично і Крим, і території Донбасу, вони є українськими територіями, але не Україна як держава несе відповідальність за порушення прав людей, які там знаходяться, а саме Росії, яка фактично контролює ці території, і саме Росія визнається стороною, яка має нести матеріальну та іншу відповідальність за те, що відбувається на територіях, які вона сьогодні фактично контролює. Тому, коли ми говоримо про такого роду резолюції рішення, окрім картинки, яка демонструється в якості політичної подачі, є абсолютно реальні прикладні моменти, які використовуються громадянами України і тих, хто знаходиться на цих територіях для захисту своїх прав фактично в судах, де потім це стає підставою для арештів майна різного роду російських компаній, арешти майна людей, які віддавали рішення, які привели до порушення прав людини на цих територіях. І, власне, все це складається в папочку, яка сьогодні знаходиться в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, так званий Гаазький трибунал, для того, щоб Путін і його поплічники понесли відповідальність на кшталт, як свого часу мав понести Гітлер і його поплічники. Пане Леониду, вот что еще у вас хотела спросить. Вчера в эфире ток-шоу «Свобода слова» Савика Шустера советник главы Офиса президента Сергей Кутницын сказал, что Украина должна заставить президента России унизиться и попросить возобновить подачу воды в Крым. Это тот джокер, за которым можно выманивать российское топливо для АЭС, уступки по Донбассу и миллиардные инвестиции, сказал он. Что вы скажете? Согласны ли вы с такой позицией? Почему действительно мы время от времени, вот так часто в последнее время слышим вопрос возможного возобновления водоснабжения воды в Крим? Мені здається, це в основному маніпуляції, бо наскільки мені відомо, фізично здійснити відновлення постачання води з материкової території на півострів неможливо на даний момент. Тобто інфраструктура знаходиться в непридатному для використання і відновлювання стані. Тому це просто розмови. І знову ж таки, я брав участь в одній робочій зустрічі з представниками ОБСЄ, де обговорювали в тому числі питання постачання води як, якщо хочете, гуманітарної місії, оскільки головним, хто мав цю воду використовувати, мали бути цивільні люди. Але і ОБСЄ з нами погоджувалося, що насправді Росія ніколи не ставила для себе завдання забезпечити цивільних людей водою. Вода вона потрібна була для забезпечення потреб військових і підприємств, які знаходяться на окупованій території. І зрозуміло, що жодних резонів Україна не може забезпечувати військові підприємства і військових, які там знаходяться для того, щоб загрожувати Україні, загрожувати миру, загрожувати правилам і цивілізаційним основам, на яких, власне,
справ тощо. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Леоніду. Чохсал у нас Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликань, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, давайте вместе послушаем прямую речь Сергея Куницына и продолжим нашу беседу. Не видеть этого всего нельзя. Если мы хотим вернуть Крым, то мы хотим вернуть убитую пустыню, в которую потом нужны десятки миллиардов. Они предлагали: мы возьмем в аренду у вас, мы отремонтируем, восстановим все насосные станции, покупать по мировым ценам будем и половину прибыли отдавать. И еще какие вы хотите обсудить вопросы: Твелы, Донбасс и так далее. Разве это не Джокер? Самое главное, мы должны заставить Путина: Украина, проси воду. Для него это унизительно. Время от времени мы слышим такие заявления, это не первый случай. О возможности водоснабжения Крыма говорил и премьер-министр Шмыгаль, выступая с трибуны Верховной Рады. Подобные тезисы мы слышали из уст народных депутатов Украины и так далее. Вот что это? Ну, по-перше, для мене, як громадянина України, є принизливим постачати окупантові воду. Це стосовно того, що пан Куницын назвав, що Путін буде уніженим. Ні, він не буде приниженим. Вони зрозуміють так, що вони провели навчання, вони налякали тим, що вони можуть захопити вентиль в Каховці, який відкриє воду. Україна злякалася і дала туди воду. Ну, з барського плеча, можливо, ми їм щось. Нагадую, твели – це не подарунки для українських електростанцій, це бізнес, на якому Росія заробляє. Тому ми з задоволенням замінимо їх твели, наприклад, паливом західних, американських і шведських компаній. Тому думаю, що Вестінгхаус нам задоволення поставить питання безпеки тут. Тому так само і з іншими речами. Ну не можна, наприклад, в 41-му році надавати громадянам України, ну до той момент громадянам Радянського Союзу на території України, окупованому нацистами, надавати, припустимо, там воду, постачати хліб, і радіти з того, що нам окупанти щось там дозволяють робити. Тому насправді це приниження з боку України, і Україна в жодному випадку не має на це йти, тим більше, що відповідно до чинного фактично міжнародного законодавства всю відповідальність несе Росія. Як тільки ми погодимось, то ми насправді знімемо з Росії відповідальність за те, що відбувається в окупованому Криму, в тому числі і відповідальність щодо порушення прав громадян, кримських татар і інших громадян України, які там зараз знаходяться в окупації, а фактично в заручниках. Це перше. Стосовно того, що ми чули з вуст Арахамії, а потім Шмигаля. Я абсолютно переконаний, і я на той момент говорив, що 9 грудня 2019 року у Парижі під час так званої зустрічі, паризької зустрічі, на якому був такий прорив, на якому Зеленський розповідав про те, що він повертає фактично наших громадян, які там знаходилися в заручниках. Насправді я тоді називав, що це повернення заручників на умовах країни-терориста, а не так званий обмін, тому що ми надавали фактично тих людей, які мали вироки, тих людей, які подривали в Харкові мирну ходу, які вбивали полковника Хараберуша в Мелітополі, які вбивали наших громадян, а вони нам віддали їм Цемаха, який мав би свідчити стосовно MH17 зараз в суді в Гаазі. А вони нам віддавали тих людей, яких брали в заручниках, істориків, журналістів. Далі не буду, скажімо так, продовжувати цей список, але тоді я абсолютно переконаний, що були питання щодо того, що можливо, Борислава Воловки, Україна надасть воду в Крим, а там далі були торги повернення кримських татар, яких зараз Росія тримає в заручниках, і далі вона буде хапати для заручників, щоб піднімати ціну питання. Вони інші умови виділяли. Тому не дарма тоді Арахамія не сіла, не впала, заявив про те, що він вважає, що можна туди давати воду. Я тоді сказав, що немає у Арахамії, у «Слуг народу» і у Зеленського власної води. Вони можуть ведрами туди носити, зі шлангів певну міру там протягувати, зі своїх квартир поставити на лічильник. Але це українська вода. І ми не будемо давати окупантові в окупований ними Крим для їх баз, для їх військових воду, яка, нагадаю, можливо, Арахамія, можливо, Шмигаль не знає, але задля того, щоб ми провели туди по північно-кримському каналу туди воду, то ми залили родючі землі, ми затопили, насправді, старовинні українські села, ми втратили багато чорнозему, ми дуже багато втратили, щоби
дати воду в Крим. І тому, насправді, сьогодні це питання розглядається не як Джокер, а як вимога Росії. І піти на поводу зараз – це легітимізувати агресію. Якщо пан Куніцин цього не розуміє, то в мене питання, на кого працює пан Куніцин такого роду заявами. Я дуже добре пам'ятаю заяви пана Куніцина ще в 2014 році, що він точно з його афганцями не допустить окупації. Майже всі його структури насправді перейшли на бік ворога. Як перейшли 90% СБУшників, 90% чиновників, прокурорів, суддів, інших, які зрадили присязі українському народові. Тому не думаю, що пан Куніцин робить ті заяви, які служать інтересам України. Яким чином вони трактуються, яким чином вони лиють води на млина агресора на інформаційному, дипломатичному і інших фронтах гібридної війни, це питання для мене однозначне. Пане Валерію, заряду агресора. Я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас пана Андрія Сенченко, народного депутата України 5, 6, 7 скликань, керівника партії «Сила справа». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, селям алейкум. Да, доброго дня. Доброго дня. Пане Андрей, действительно, вот что вы думаете по поводу последних заявлений Сергея Куницына? Можно ли воду использовать как джокер, как элемент торга между Россией и Украиной? Ви знаєте, по-перше, Куніцин не є українською владою, і ця людина вже давно і зовсім неадекватно оцінює і своє минуле і сьогоднішній вплив на ситуацію. І я не думаю, що за цим будуть якісь додаткові там спроби відкрити водопостачання в Крим. Але треба розуміти, що всі ці роки війни Росія тисне на українську владу стосовно вирішення цього питання. Форми тиску є різні. Тобто вони починали пропонувати хабарі, потім починали пропонувати там заручників, потім якесь там перемир'я на сході, на Східному фронті. І в них набор є великий, в них багато мільйонів українців заручників, тому вони можуть постійно шантажувати і провокувати. Але головне, що є українське суспільство, яке всі 7 років жодній владі не дозволяло це зробити. І це є головним запобіжником того, що хтось буде реально намагатись відновити водопостачання. Действительно, как вы сказали, Куницын не власть, но он советник главы Офиса президента. Можем ли мы сделать такой вывод из его слов, что каким-то образом сейчас снова тестируют на бдительность крымских татар и украинцев по этому вопросу? Ну, ви знаєте, я не думаю, що це нове тестування, але я вважаю, що на будь-які висловлення на цю тему повинна бути дуже жорстка суспільна реакція. І тому Куніцин насправді не та людина, на яку треба звертати увагу, але оскільки це пролунало в ефірі одного з провідних каналів українських, то дуже важливо, щоб була жорстка реакція. Навіть якщо нікого не було ніяких думок на цю тему, щоб вони не народжували. От я б таким чином казав. І от, щоб зрозуміти, звідкиля з'являються такі персонажі, як Куніцин. Я нагадаю, що в 2014 році він указом виконуючого обов'язки президента був звільнений з посади представника президента в Автономній Республіці Крим за негативними мотивами. Але потім цей указ був практично фальшований президента Порошенка, який не мав жодного права, тому що не він звільняв цю людину, не він оцінював його діяльність. Але він відмінив попередній указ і звільнив його так, якби за власним бажанням. Отак і з'являються персонажі, які насправді повинні були нести відповідальність і за те, як вони діяли в Криму, за розпродаж землі в Севастополі, потім за те, що він практично кинув на призволяще тих людей, які працювали в складні часи в представництві президента України в Криму.
А зараз він ходить на ефірах і там щось там розповідає, і про якихось шоперів. И, пан Андрей, вот что еще хотел спросить. На фоне стягивания российских войск к границам Украины разведка наша рассматривала несколько вариантов развития событий, среди которых был возможный вариант военной операции России для получения доступа к Северо-Крымскому каналу из-за критической ситуации с водой в Крыму. Такая угроза сохраняется, как вы думаете? Ну, ви знаєте, в чому різниця? От військова розвідка повинна розглядати всі, навіть найменш вирогідні варіанти розвитку подій. І військово-політичне керівництво країни повинно готуватись до всіх можливих сценаріїв. Але якщо ми проаналізуємо цю ситуацію, то на мій погляд це найменш вирогідний сценарій. Чому? Тому що це вже агресія, яку пояснити буде неможливо. Навіть для неї немає якоїсь обгортки, так як вони робили це в Криму, коли там щось розповідали про волевиявлення кримського народу, чи потім провокуючи, практично захоплюючи, окупуючи Донбас, вони намагались розповідати про те, що це повстання шахтарів проти київської хунти, то тут вже про що казати. Дякую дуже, пане Андрію. Я вважаю, що це найменш вирогідний сценарій. Дякую дуже. Чухсагл у нас Андрій Сенченко був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 5, 6, 7 скликань, керівник партии «Сила права». Вторжение России в Украину может быть в двух направлениях, в том числе из аннексированного Крыма, убежден бывший премьер-министр, экс-секретарь РНБО Украины, экс-министр обороны, генерал армии Украины Евгений Марчук. Вот что он сказал. Вторгнення може бути в двох напрямках. Перший стосується води на Крим, а другий – надання гарантованої військової допомоги ОРДЛО. Але я не виключаю, що може бути і на білоруському напрямку якась хитра річ. Тому ніяких ілюзій не повинно бути про те, що нічого не трапиться. Треба бути готовим до серйозних провокацій. Пане Валерию, еще на прошлой неделе, когда Шойгу объявил о том, что Россия начинает отвод войск, многие сказали, что градус напряжения уже спадает. А вы как думаете, так ли действительно? Ну, там же Шойгу сказав, що всі цілі досягнуті. І це мене насторожує, тому що якщо агресор каже, що цілі досягнуті, я думаю, що ми точно не маємо говорити, як сказав Зеленський, що дуже добре, що питання деескалації відбувається. Є нормальні стратегії, які спочатку нагнітають, а потім повернення до статус-кво вважається мало не, знаєте, російське «нужду за добродетель», мало не благодіянням того, хто дійсно в такого роду погрози. Тобто тепер наші хлопці гинуть на Донбасі, в нас 30 людей загинуло з початку року, в нас практично продовжується окупація, в нас практично триває війна, а ми і весь світ маємо аплодувати, що гірше не відбулося. Хіба це не може бути тактикою вищих стратегічних планах? Хіба цей оплеск, хіба цей дзвінок і зустріч практично вже там на форумі Байден-Путін, хіба ці фактично зараз намагання нібито взяти собі лаври і наших західних партнерів, і навіть українській владі, хто вийшов переможцем, хіба це не свідчить про те, що певною мірою Росії вдалося зробити те, що їй вдалося? От пан Сенченко говорив про те, що насправді наступ не, скажімо так, малоймовірний, але я вам зараз скажу конкретний варіант, який може бути. Спеціально зробили закон про референдум. Я зараз не буду говорити про те, яким чином це робилося, яким чином він насправді не використовується в політичних цілях у розвинених країнах демократичних. Я просто кажу про те, що от в ситуації, коли Росія буде постійно нагнітати ситуацію і буде поставлене питання, от чи війна, чи давайте дамо воду в Крим, то це питання насправді, воно та буде вигране. Громадяни України скажуть, що
не треба давати воду окупантові, але це не буде чинником розколу українського суспільства. Хіба не буде в нас розбіжність в деяких регіонах? Хіба ми не знаємо зараз заяву не тільки пана Коніцина, а й мера Херсона, що він би особисто дав би воду в Крим? Хіба ми не отримали би певною мірою ті речі, які і можуть слугувати інтересам Росії в Україні? Тому, думаю, це питання ще, скажімо так, ми маємо гібридну війну, тому питання ще відкрите, розумієте, яким чином Росія досягає своїх способів, своїх, верніше, цілей. Тому ми прекрасно розуміли, що перекидаючи не оборонну, а якраз десантників вони перекидали Псковської дивізії, а частину своїх збройних сил, а наступальну, Росія насправді відпрацьовувала ці плани. Вона робила розвідку боєм. І не тільки фіксуючи реакцію наших збройних сил, не тільки фіксуючи насправді ті речі, які відбуваються на фронті, щодо того, яким Україна, Збройні Сили України реагують на такого роду загрози, а й фіксуючи заяви політиків, фіксуючи таких Коніциних і мерів Херсона, фіксуючи інші речі. Хіба вони не надпрацювали такого роду відповіді на свої запитання цим нагнітанням? Думаю, що Росія це робила свідомо. Вона примусила говорити Захід з Путіним. Вона практично примусила Україну зараз говорити про зустріч з Путіним, про те, що де вона відбудеться. В той час, коли Росія каже, ви там домовляєтеся з маріонетками, з гауляйтерами, питання Криму закрите, а з вами ми можемо говорити хіба що про мову, російську мову, про паспорти проросійські. Можливо, ми там десь якось і підемо на поступки. Тому я вважаю, що Росія повністю відпрацювала свої плани, повністю отримала певною мірою ті речі, яка вона хотіла. А те, що всі залишилися... А вам не кажется, что, может быть, наоборот, Россия отвела свои войска под внешним давлением? Ведь Украине за это время удалось консолидировать международную коалицию в поддержку Украины, нет? Ні, я зараз маю говорити про те, що насправді відбувалися інші речі. Байден телефонував, говорили тільки з Путіним на саміті, а й телефонував Зеленському, хоча ми до того розуміли і знали, які умови є щодо такого роду дзвінку. Це припинення політично мотивованих процесів, боротьба з олігархами, в тому числі з Коломойським, який є під санкціями в США, але абсолютно вільно виграє всі суди в Україні. Були умови, але в таких умовах зрозуміло, що Байден певною мірою зателефонував Зеленському і сказав, що ми не можемо дозволити Росії зараз практично робити те, що вона, можливо, хоче робити. Ми отримали реакцію наших західних партнерів, ми отримали реакцію Великої Британії, ми отримали реакцію Єнса Столтенберга, ми отримали реакцію послів НАТО, верніше, послів Великої Сімки і реакцію НАТО. Ми отримали певною мірою реакцію. Але це підтримка України. Але якщо сама Україна задоволена поверненням статус-кво, то ми прекрасно розуміємо, хто все ж таки отримав, хто став більшим бенефіціаром. Росія і не збиралася наступати. Ми ж прекрасно розуміли, про це говорили військові, про це говорила людина в комітетах США, людина, яка відповідає ці речі. Про це говорили дійсно ті люди, які говорять про те, що в Росії мало сил для того, щоб робити наступ. Тобто всі розуміли, що в військовому аспекті вона ще не буде наступати. Але, казали, тенденція така, що вона може наступати далі, тому що є загроза. Тобто ми отримали віртуальну підтримку, але конкретно ми отримали конкретні результати, які отримала Росія. Я вважаю, що Путін і Росія є головними бенефіціарами. Яким чином зараз українська влада не робила там нужду за добродетель, знов цитую російське прислів'я. Я думаю, що насправді головним бенефіціаром був Путін, який примусив говорити з собою за тим столом, куди його раніше не пускали. Я зрозуміла. Пане Валерію, давайте підключимо к нашому ефіру ще Сергія Гармашева, члена української делегації в трьохсторонній контактній групі з регулювання конфлікту на Донбасі. Он з нами на прямой связи. Пане Сергію, вітаю вас. Ассаламу алейкум. Добрый вечер. В трехсторонней контактной группе впервые приняли за основу предложение Украины по Донбассу. Такое событие глава украинской делегации в ТГГ Кравчук считает историческим. По его словам, новые предложения по усилению контроля над соблюдением режима прекращения огня на Донбассе могут быть утверждены 28
апреля. Расскажите, пожалуйста, нам подробнее, какие предложения, если можно об этом говорить, какие предложения за основу приняли, на что согласились все стороны? Ну, честно говоря, мне самому интересно, что мы им такое предложили, на что они согласились. Потому что действительно ни разу еще не соглашались. Ну, вопрос решался на заседании подгруппы по безопасности. Нас туда не приглашали, скажем так, и не информировали. Послезавтра будет заседание трехсторонней контактной группы, и тогда я смогу увидеть этот документ и смогу его комментировать. Меня настораживает, что та сторона она согласилась на наше предложение действительно. Поэтому важно понять, что там за предложение, и согласилась ли она действительно на это. Потому что, скажем, когда вот Алексей Арестович опубликовал свой пост о том, что чуть ли не прорыв, да, и действительно прошло в первом чтении украинский вариант документа, то та сторона написала, что ни о чем конкретном не договорились. Поэтому я бы вот пока еще таким оптимизмом не пылал, подождал все-таки среды, заседания трехсторонней контактной группы, посмотрел на этот документ, посмотрел, действительно ли та сторона его поддержит, потому что она могла его поддержать в первом чтении, так сказать, предварительно для какой-то деэскалации, да, вот накануне выступления Путина. Напомню, что 20 числа было, я имею в виду заседание подгруппы по безопасности. А что будет непосредственно в трехсторонней контактной группе, пока это только гадание. Поэтому я хотел обойти. То есть до этого вы никакого документа подобного ничего не видели. Это, как вы думаете, может что-то новое быть или уже то, что предлагалось ранее и вами в том числе? Ну, если это то, что уже предлагалось, то та сторона на это уже не соглашалась. Поэтому я думаю, что какие-то новые, более-менее компромиссные формулировки. Вопрос в том, насколько они компромиссны, да? Вопрос в том, насколько они выполнимы опять. И я знаю, что, скажем, в механизмах обеих сторон предложенных задействуется такой механизм, как СММ ОБСЕ. И господин Чевик, руководитель миссии СММ ОБСЕ в Украине, говорил о том, что не всегда, это я так дипломатично выражаюсь, вот эти предложения по задействованию СММ ОБСЕ отвечают мандату СММ ОБСЕ. Поэтому, опять же, вот есть еще такой факт, который тоже нужно учитывать. Поэтому я еще раз, я не хочу это комментировать, потому что я не знаю, что комментировать. Даже президент сегодня сказал, что ему кажется, что почти говорит. В одном приложении кажется и почти. Вот когда не будет кажется и почти, тогда можно говорить об конкретно. Еще, пане Сергею, сейчас в последнее время очень активно обсуждаются кластеры, которые могли бы сдвинуть с мертвой точки Минский процесс. Можете ли вот нам популярно, нашим зрителям, объяснить, что такое кластеры и что они предусматривают? И могут ли они действительно продвинуть Минский процесс еще на несколько шагов вперед хотя бы? Ну, я не уверен, что его нужно продвигать, честно говоря, в таком варианте, какой он сейчас есть. Но, отвечая на ваш вопрос, понимаете, единого документа по кластерам нет. Мы видели слитые Россией, скажем, российские СМИ, 3 варианта. Предложение Украины по кластерам, предложение Франции и Германии по кластерам и комментарии к ним Российской Федерации. 3, скажем, разных документов. В ключевых моментах даже украинские приложения с германо-французскими не совпадают. С российскими они не совпадают практически на 99%. Поэтому говорить о том, что, скажем, будет результат от этого процесса, мне очень сложно в это поверить. Но то, что это помогает поддержать процесс, а иногда в дипломатии сам диалог важнее, чем результат этого диалога, то об этом можно говорить. Возможно, скажем так, вот с этой целью эти кластеры будут работать. Пока что говорить о том, что они продвинут именно Минский процесс, но я, честно говоря, очень сомневаюсь. Я видел просто эти документы, если они, опять же, истинные. И, правда, никто не опроверг, что это правда. Опять же, это начальные предложения, то есть они должны согласовываться с 3 сторонами, поэтому дорога к наработке единого документа, мне кажется, просто бесконечна.
Россия, мы видим, как Германия открыто поддерживает завершение строительства Северного потока-2. В отношении Макрона и Путина мы видим такие теплые продвижения и теплые отношения Макрона с Путиным, чем с Зеленским. Вот как вам нормандский формат? Может ли он что-то изменить и как можно доверять нашим партнерам? Ну, я думаю, что в какой-то степени нужно смотреть на эти вопросы тоже ситуативно. Да? У Германии и Франции есть свои интересы. Тот же, скажем, Северный поток-2, это есть, это объективно. И нужно это учитывать. С другой стороны, пока что, вот, да, со времени, в которое я нахожусь в ТКГ, я вижу, что они все-таки больше занимают украинскую позицию и, скажем, уравновешивают нас на вестах переговоров с Россией. Да? И, собственно, Россия сама обнаруживает это постоянные нервные, скажем, на русском акте, да, казака, заместителя главы администрации Путина, как раз попытка сместить акцент центр принятия решений с нормандской четверки на трехстороннюю контактную группу, говорят о том, что в нормандской четверке как раз России неуютно. Поэтому, если кто-то и может действительно куда-то продвинуть, скажем, нас к миру, то это явно не трехсторонняя контактная группа, где, я напомню, нет второй стороны, Россия себя второй стороной не считает. А именно нормандская четверка, в которой Россия считается стороной конфликта. И которая, опять же, является ключевым элементом в наложении санкций в Россию за невыполнение Минских соглашений. Поэтому вот там действительно, скажем, я вижу больше перспективы, чем в трехсторонней контактной группе, которая нужна для решения тактических оперативных вопросов. Но возможности решить там политические вопросы в таком формате, когда нет России как сторона конфликта, это невозможно, не нужно питать иллюзии. И вот еще что хотела спросить. Сегодня Зеленский подтвердил свою готовность встречи с президентом России Путиным и даже дал поручение Андрею Ермаку организовать такую встречу, определиться с датами и так далее. Будет ли целесообразна такая встреча Путина с Зеленским тет-а-тет? Ну, я не верю, что она может состояться, поскольку Россия не пойдет на эту встречу, если там будет обсуждаться вопрос Донбасса. Путин уже заявил, что Донбасс обсуждайте с Донбассом. Для Украины нет смысла встречаться с Путиным, если мы не будем поднимать там вопрос Донбасса и Крыма, поскольку именно это является главной проблемой в наших отношениях с Россией. О чем они там еще могут говорить? О газе, что ли? Ну, это как бы несерьезно. Этого не поймет ни в Москве, собственно, люди, ни в Украине. Поэтому то, что они дают поручения, мне кажется, это дипломатические, скажем так, политические шаги, демонстрирующие готовность к диалогу. Но то, что такой диалог состоится, я слабо верю. Либо кто-то должен сделать уступку или глупость, опять же, да, и пойти на переговоры по темам, которые для них являются неприемлемыми. Ну, то есть, я еще раз повторю, Путин не будет говорить с нами о Донбассе. А нам нет смысла говорить с Путиным, если там не поднимается вопрос войны Донбасса. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагл, у нас Сергій Гармаш був з нами на прямому зв'язку. Я надеюсь, еще мы свяжемся с вами через 2 дня, 28 апреля, когда вы уже ознакомитесь с документом и расскажете нам подробности. Чохсагл, у нас пане Сергію. Сергій Гармаш, представник України в трьохсторонній контактній групі в Мінську, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, что скажете? Зачем нам такой процесс, который абсолютно никуда не двигается? Нам, як громадянам України, нам, як Україні, чи нам, як Україні, звісно, як Українському. Дивіться, просто заяви вже роблять певною мірою такий інформаційний фурор, правда ж? Тому є політика як політика дій, а є політика як політика заяв. Намагання бути в фокусі уваги заради самої уваги, ще, знаєте, з часів початку фактично політології вважалося головною вадою політика. Головною чеснотою є відповідальність. Тому зрозуміло, що Зеленський говорить про те, що він хотів би зустрітися. Він вважає себе таким собі, знаєте, Ніксоном, який поїхав колись в ворожий на той момент Китай і налагодив стосунки. Але точно не можна робити ці зустрічі, тому що неможливий діалог, коли одна практично країна буде вести монологи. Умовами зустрічі буде виконання певних домовленостей, певних умов з боку Росії. Сам Путін сказав
що Росія буде визначати червоні лінії. Він не дасть нікому переходити червоні лінії, але ми будемо визначати, де наші червоні лінії. Зверніть увагу, останній конфлікт. Суверенна країна, Чехія, яка є членом НАТО, нагадую нашим глядачам, членом НАТО, вона отримала фактично вибухи на своїй території, вона отримала фактично терористичну діяльність на своїй території. Це є напад фактично на країну членів НАТО. Вони мали б реагувати. Вони ялово реагують. Тільки країни Балтії, які знають, що таке російська окупація, тільки Польща, Румунія, які також знають, що таке російська окупація, вони реагують на такі речі. А інші думають, ну, це ж не такі речі, на які треба реагувати. Принцип салямі, який був застосований Гітлером для того, щоб поступово пересувати червоні лінії, щоб не робити одразу напад, він застосовується і Путін. І застосовується давно. Невже ви думаєте, що Росія, яка вчинила окупацію Криму, яка фактично вчинила окупацію окремих територій Донбаса, яка вбила 14 тисяч українських громадян, яка мала би нести відповідальність за ці руйнування, за те, що вона зробила в цих територіях, раптом скаже, так, це ми зробили. Тобто вони того казали, що ми тут не при ділах, ми тільки є посередником, ви маєте говорити з нашими гауляйтерами і фактично з тими, хто має наші аусвайси, а ми, верніше, вже фактично будемо тільки, можливо, контролювати ці процеси. І тут раптом вона говорить, да, це ми винні, це ми несемо відповідальність, це ми вирішуємо питання. Тобто, грубо кажучи, якщо Путін погодиться на таку зустріч, він одразу визнає, це буде явка з повинною. Якщо він виведе війська після такої зустрічі, він погодиться з тим, щоб там були його війська. Тобто неможливо, знаєте, це як атеїст з віруючою людиною. Один сказав, Бог є, інший сказав, Бога нема. Яким чином між ними можливий компроміс? Росія вчинила агресію, вона є окупантом. Невже ми думаємо, що вона відмовиться від того, що вона є агресором і окупантом? Тому всі ці кластери, тому всі ці речі, які зараз відбуваються, це практично примушування до миру з Росією на умовах самої Росії. Я вважаю, що нема чого там робити Зеленському такого роду зустрічей. Я вважаю, що Путін буде визначати порядок денний такого роду зустрічей. Я вважаю, що насправді вона зараз не в інтересах України, громадян України. Але те, що хтось хоче попіаритись, той, що хоче показати, що він насправді також вирішує питання і спроможний говорити з агресором тет-а-тет, то зрозуміло, що Зеленський має певною мірою, ну скажімо так, навіть певну електоральну підтримку серед тих людей, які погоджуються на мир з Росією на будь-яких умовах. Але це фактично руський мір. Це фактично, знаєте, як кажуть, саме дурний заяць в лісі, той, який хоче сподобатись і сфотографуватися з вовком. Понагадаю, що колись Янукович віддав наш уран для того, щоб сфотографуватися з Обамою, рукостискання зробити. Зараз так само президент Зеленський, не знаю, що він хоче віддати, але заради самої картинки. Я не вважаю, що це можливо на сьогоднішній день, якщо дійсно йдеться про інтереси України. Пан Гармаш правильно сказав, якщо Путін каже, що там не буде питання Донбасу роздатися, а нам тоді не треба, ну і зрозуміло, Криму, для них питання це, як вони кажуть, завжди закрите. А нам без цих речей не треба туди їхати, то зрозуміло, що така зустріч неможлива. Але якщо там буде, як я вже казав, стосовно води в Крим, давайте будемо говорити про воду в Крим, а ми точно тоді відведемо, припустимо, частину наших військ. Давайте ми дозволимо практично вже в російському Чорному морі, давайте ми дозволимо, відведемо ці кораблі, які стоять на рейді Маріуполя і Бердянська, а ми дозволимо вам тоді проходити без досмотру. Давайте ви будете визнавати нашу Лосманську службу в Керчі, а значить це легітимізує окупацію Криму. Давайте ми тепер те, що вони закривають Чорне море фактично на півроку, давайте ми будемо дозволяти вам там ходити, а ви зробите те і те. Я вважаю, що це фактично є намірами Путіна, і ті, хто погодився на принаймні обговорення, вони проблематизовують ті речі, які є практично однозначно і одностайно підтримані світовою спільнотою. Ми не можемо проблематизовувати питання окупованого Криму, ми не можемо проблематизовувати питання окупованого Донбасу, ми не можемо взагалі навіть в риториці говорити про те, що Росія не є окупантом, не є терористом і не є тією країною, яка здійснює ворожі злочинні дії на окупованих нею територіях України. Оцей статус-кво, який фактично зрозуміло, пане Валерію.
чомусь вже тепер розглядається як ті питання, які ми отримали в якості якогось там миру. Це практично лиє воду на агресора. Я хочу успеть обсудить еще один вопрос. Президент США Байден предложил президенту России провести личную встречу уже этим летом. Территориально это может произойти в Европе. Давайте послушаем цитату. Я запропонував зустрітися цього літа в Європі, щоб обговорити ряд питань, з якими стикаються обидві наші країни. Наші команди обговорюють цю можливість прямо зараз. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю вас. Пане Ярославе, насколько вероятна встреча Путина и Байдена уже летом этого года, и в чем ее смысл? Знаете, я думаю, что да, она очень вероятна, если никакие сторонние силы не вмешаются. Такие, скажем, как Китайская Народная Республика, которой эта встреча была бы не очень приятна, потому что все-таки в интересах США главный оппонент сейчас это Китай. США будут искать все нити для соприкосновения с Европейским Союзом, с Великобританией и, к сожалению, с Россией тоже в рамках вот этой глобальной стратегии по сдерживанию Китая. Однако все понимают, что и в США, и в Китае все прекрасно понимают, что Россия не будет полноценным союзником США, будет, скорее всего, идти речь о некотором таком размежевании сфер влияния, то есть своеобразный пакт о ненападении. И, конечно, будут обсуждаться вопросы и на других участках, да, таких как Сирия, Украина, Беларусь обязательно, возможно, Кавказ. Но все-таки ключевым вопросом остается вот эта вот тема – выдернуть Россию из орбиты китайского влияния и, соответственно, вот это российское воздействие, стягивание войск, бряцание оружием, оно отчасти и было задумано для того, чтобы Запад понял, что Россия вот такой большой военный потенциал имеет, что с ней невозможно обойти тему диалога, что невозможно ее проигнорировать. И действительно, летом все шансы имеют быть. Это А что по Украине? Какие вопросы по Украине могут обсуждаться? И может ли Америка пойти на какие-то уступки по Украине, чтобы добиться некоторого прогнозируемого поведения России? Ну, я вам скажу так, что на самом деле по Украине самая проблемная сторона – это, конечно же, присутствие российских войск на границах, стягивание дополнительных войск в Крым и кораблей в Черное море. И сейчас это является усиливающим козырем российской стороны в переговорах, потому что все понимают, что ни США, ни страны НАТО в целом сейчас не могут выставить в Украине хоть какой-то сопоставимый контингент. Но я, опять же, уверен в том, что Украину не поменяют на какой-то другой регион, на Сирию там или на что-то такое. Я думаю, что, скорее всего, будет достигнута определенная стратегия, когда стороны сделают несколько шагов назад, причем не столько Украина, да, поскольку шаги назад украинской стороны Россию мало волнуют. Они рассматривают нас не как предмет переговора, а вот как цель для давления. А США сделает, возможно, несколько шагов назад. Я думаю, что на несколько лет, может быть, даже очень забыта вот эта тема с получением ПДЧ в НАТО, которую внезапно начали педалировать и также быстро перестали. Взамен Россия идет на такую гибридную деэскалацию, небольшое отведение войск, и снимается эта угроза полномасштабной войны по всему фронту, но сохраняются все эти риски, которые были в Крыму, на Донбассе, к сожалению. Скажем так, то, что будет происходить между США и Россией, будет попыткой утрясти какой-то вот мирный договор. Но это, конечно же, еще не финальное и не главное событие. Шпионская война продолжается высылка дипломатов, работают спецслужбы. Примирений пока нет речи. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсаг, у нас Ярослав Божко був з нами на прямому зв'язку, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Валерию, вот у нас буквально 1,5 минутки. Кому больше всего выгодна эта встреча Путина и Байдена? К какой стороне?
Ну, по-перше, Путін буде вважати, що йому, тому що нарешті він примусив собі телефонувати, з собою говорити, з собою зустрічатися. Його мрія, я нагадаю нашим глядачам, коли в 15-му році він був в Брізбені, практично на зустрічі Великої Двадцятки, і був там руконеподаваємим, сидів, снідав один, полетів на день раніше. Так от, він тоді примусив з собою говорити, бомбардуючи Алепо, фактично створюючи тиск мігрантів на Європу, спалах певною мірою навіть тероризму там. Тому він примусив тоді говорити, і зараз він намагається примусити говорити. Але, розумієте, я думаю, що все ж таки в більшому виграші буде США, і я сподіваюся, що і Україна. Але це залежить навіть не так від української влади, від нас з вами і тих хлопців і дівчат, які зараз на фронті. Вони не дозволять говорити про себе поза нашою спиною. Я кажу не пафос, я кажу ті речі, які колись говорив в 16-му, коли говорили, що Трамп точно розміняє боротьбу з ІДІЛ, точно розміняє Сирію, точно піде на велику певну міру змовою з Росією, але не вийшло. Ми отримали насправді двосторонню, двопалатну підтримку в американських США, тому що саме громадяни Америки вже казали своїм губернаторам і своїм представникам, хто є тією країною, яка втручається в внутрішні справи там з виборами і таке інше, ставлячи під сумнів суверенне право американських громадян обрати собі президента. Так от тоді це не стало можливим, і сьогодні точно не відбудеться. Тому Байден це розуміє. Він прекрасно розуміє, що в ескалації насправді країни, які не мають громадянського суспільства, незалежних інституцій, такі як Росія або Китай, утримує певну міру преференції, тому що вони пам'ятають Карибську кризу, і тому вони відвернули ці два кораблі, які йшли в Чорне море. Тобто вони певною мірою показали, що і вони можуть відповідати. Але думаю, що зустріч відбудеться, якщо вже в мене там дуже мало часу, вона відбудеться як зустріч формально, тому що Путін цього хотів, але за своїм змістом це буде певною мірою, скажімо, більше перевагою з Байденом. Він назвав Путіна вбивцею, він прекрасно знає, хто на сьогоднішній день є країною тероризмом, він знає ці тренди. Ми недавно чули слова Роджера Мура, людина, яка очолює Мі-6, що Росія втрачає свої впливи. Росія вже програла Туреччині Сірію, програла в Лівії, програла Південний Кавказ. Нагадаю, це бачать в світі. Росія насправді хотіла отримати результати своєї агресивної політики, але натомість отримає наслідки. Вона не могла не показувати насправді, що вона може зробити, але вона певну міру обнажила свої також вже падаючі зусилля. І я абсолютно переконаний, що ця зустріч, вона відбудеться все ж таки в інтересах світової спільноти, виклик, який кинув Путін своїми агресивними діями. І Захід вже тепер розуміє, звідки йде небезпека, і сподіваюся, що Байден також це розуміє. А что касается санкций, будет ли усиление санкций со стороны США в отношении России? Ведь последние санкции, которые анонсировали, которые ввели, они не такие уж и страшные для России. Ну, санкції мають сенс в демократичних спільнотах. Чому я казав, що країни тоталітарні, вони мають певну міру в короткостроковій перспективі більш потужні можливості. Так от санкції можливі, коли ти разом їх вводиш. Ну, скажімо так, якщо американці не будуть там постачати якісь там турбіни для Газпрому або якесь обладнання, їх можуть постачати, ну, наприклад, та ж сама Швеція або та ж сама Німеччина. Тому я й наводив приклад, наприклад, Чехії, що Європа, вона має і інтегровану в Росію свої ланцюжки економічної співпраці, і сама інтегрована в російські ланцюжки. Тому просто США не можуть вводити санкції, це буде недоцільно, неефективно. Це тільки покаже Путіну, що він може робити далі, порушувати будь-які речі. Тому тут, скоріше, більш важливий поступовий, але все ж таки єдиний фронт. Думаю, що насправді на сьогоднішній день, якщо Росія не буде робити якихось дій агресивних, а ми побачили, що вона показала, що ми можемо, але відкотили, я вже про це говорив, то санкції не будуть введені. Захід боїться отримати катастрофічні процеси на території Росії. Вони колись вже побачили, що таке Ірак після Хусейна, що таке Лівія після Каддафі. Вони не хочуть отримати катастрофу на території, начиненої ядерними боєголовками. Як казала Маргарет Тетчер, верхня вольта з ракетами. Вони не хочуть дезінтеграції Росії. Вони намагаються тримати це під контролем. Звідси такого роду поступові в цих процесах, але зараз ми говоримо не про ситуацію статус-кво. Все ж таки це війна, і в нас гинуть люди на нашій території, наші бійці.
і Росія окуповує наші території. Але все ж таки тренд для Росії, він нисходящий. Тому вони намагаються певною мірою все ж таки аналізувати ситуацію і діяти дуже обережно. Ну, грубо кажучи, коли вони зробили санкції проти Дерипаска, це обвалило, вірніше підняло ціни на той самий алюміній, і самі західні компанії почали страждати. Зараз санкції щодо нафти, вони можуть призвести до того, що нафта виросте в 3-4 рази. І Захід також буде отримувати не ті результати, які хотів би робити. Вони роблять обережну політику. Як нам зараз і мені не хотілося, щоб вони робили по-іншому, але все ж таки в них є інституції, аналітика і не спонтанність хаотичних дій, а системність дій. Дякую. Все ж таки тренд України позитивний. Дякую дуже, пане Валерію. Спасибо, що були з нами на протяжении часа. Валерій Димов був з нами на прямому зв'язку, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». У нас остается буквально 7-8 минут. Я хочу продолжить этот эфир и вспомнить события 35-летней давности, а именно катастрофу на Чернобыльской атомной электростанции. С нами сейчас на прямой связи Леонид Косянчук, ликвидатор на ЧАЭС 1986-1988 годы. Пане Леоніду, вітаю вас, селям алейкум. Да, доброго дня. Доброго дня. Пане Леониду, как и при каких обстоятельствах вы узнали об аварии на ЧАЭС? Мне просто по спецсвязи позвонили и сказали, что вот такая ситуация. 10 мая я уже был там. А как объяснили, что случилось? Ну, объяснили, что произошла авария, разрушен блок. И мы поехали разбираться, что там произошло на самом деле. Ну, я так понимаю, что руководство на то время не до конца осознавало весь масштаб катастрофы и не верило в том, что РБМК может взорваться. Так? Или же были какие-то другие причины, вот почему изначально вот многим ликвидаторам и не только не говорили о том, что реально произошло? Ну, знаете, тогда еще такого понятия, как ликвидатор, не было. И на самом деле руководство не верило в том, что разрушен 4-й блок, что реактор сам разрушен. До того момента, это было до утра 26 апреля, пока, в частности, в том числе и мой будущий начальник цеха Сухецкий Анатолий, сделали разведку и увидели, что практически центрального зала 4-го блока нет. Да, что он разрушен, что пятак уже застрял в конструкциях, и реактора нет. С того момента все начали понимать. А то, что центральное руководство пыталось скрыть масштабы катастрофы, это правда. А когда вы поняли и узнали, что масштаб катастрофы действительно это что-то из ряда вон выходящее, это что-то не рядовое, это что-то куда хуже? Это было оценить тогда, когда я уже попал на станцию. То есть это уже 10 мая, да? Правильно я вас поняла? Ну, конечно. В тот момент, когда я уже попал на станцию, тогда было понятно, что это на самом деле очень серьезно. А вам говорили? Но никто не ожидал. Вы абсолютно правы в том, что никто не ожидал, конечно, от РБМК-1000 таких вещей. То есть, он считался на самом деле очень безопасным реактором до того момента, пока над ним не начали проводить эти эксперименты. А когда вас туда отправляли, вам говорили, какие это может нести риски для вашего здоровья? Ну, в отличие от многих тех, кого потом туда направляли, в том числе и через военкоматы и так далее, но это уже было чуть попозже. Это когда уже оперативный персонал, было понятно, что не справится с этой проблемой. Не все понимали, куда они идут и что им грозит, и как это. Оно же как бы без запаха, без ничего. Когда из-за 131-го йода начали кровью кашлять, тогда уже все начали понимать, что что-то здесь не так в атмосфере. Но на самом деле, так трудно рассказать словами, это не 5 минут,
не пятиминутная такая вот история, да, которой можно осознать весь масштаб того, что там произошло. То есть радиация, она физически каким-то образом не ощущалась изначально, правильно? Ну, она же, да, не имеет запаха, ни цвета, ничего не имеет. Я говорю, но потом, когда начали уже проявляться бета-ожоги на теле, когда 131-й йод поднял щитовидку и начали быть такие кровавые обшаркивания, тогда уже начали понимать, что, ну, многие начали понимать, даже те, кто был не знаком с ядерной физикой, что это, в общем-то, не так все просто. А у вас была Так, какая-то... скажу вам так, что к июню месяцу на всем теле был одинаковый загар, как будто был нагишом в Сочи. То есть настолько там была такая большая мощность дозы и действие короткоживущих. Ну, вот. Ну, я же говорю, за 5 минут этого не расскажешь. Да, а какая-то спецзащита у вас была? Одежда какая-то специальная? Ее выдавали каким-то образом? Но вы знаете, при той мощности дозы никакая защита не могла работать. Там защита была одна. Это минимизировать свое пребывание в зоне действия такого прямого излучения. Там, чтобы вы понимали, на крыше там до 12 тысяч рентген в час были активности. И до 100 рентген было на грунте, там, где была высыпана графитная кладка с реактора. Вот прошло уже 35 лет с момента тех событий. Вот какой главный урок нам преподнесло 26 апреля 1986 года, как вы думаете? Ну, если так проще говорить, да, что нельзя с гранатой играть людям, которые не понимают принципа его действия. Так произошло и с реактором. Говорили, что он настолько безопасный, и начали на нем ставить всевозможные эксперименты. Ну, а в определенный момент РБМК-1000 он показал свои конструктивные недостатки в том, что он, ну, в частности, то, что с ростом температуры он обладал положительной реактивностью. Ну, для вас это ничего не скажет, для атомщиков это понятно, что поток нейтронов увеличивается с ростом температуры, и что, в общем-то, противоречило той физике, которую мы все изучали в школе. Что когда больше температура, значит, больше броуновское движение атомов и затруднено прохождение нейтронов. На самом деле это было не так, и это показала вот эта вся эта авария. И вот что еще хотела спросить, как долго вы там находились, и после того, как вы оттуда уехали, проходили ли вы какую-то реабилитацию, и как сегодня, вот очень важно, очень я хочу все-таки понять и услышать, как сегодня государство Украины заботится о таких людях, как вы, о таких героях, как вы, которые когда-то ликвидировали катастрофу на Чернобыльской АЭС? Ну, вы знаете, никакие мы не герои, мы просто делали свою работу на самом деле и действовали по принципу «кто, если не мы». И эти все фильмы, которые потом выходили, да, там не было передано той атмосферы, такого жертвенности, что ли, как она на самом деле была. Да, там никто не думал о себе, все думали о том, как решить эту проблему. Ну, в частности, я там был чуть больше 2 лет, и то был потому, что мы скрывали свою дозу облучения, мы даже снимали средства контроля себя, когда уходили в активную зону. Я потом проходил лечение и у нас, где-то порядка 7 месяцев в общей сложности по клиникам валялся. Вот. Но самое главное, что мне удалось пройти лечение в Соединенных Штатах, в клинике доктора Гейла. И это как бы практически, я думаю, что именно поэтому я до сих пор и жив. А с состава нашей лаборатории радиационной безопасности уже меньше половины осталось живых.
Дякую вам дуже, пане Леоніду. Чохсагол нас. Леонид Косянчук, ликвидатор на ЧАЭС, был с нами на прямом зв'язку. Но я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок, но я с вами не прощаюсь. Я говорю вам до свидания, увидимся буквально через час. А сейчас эфир телеканала АТР продолжает программа «Рамазан Берекеты» с Ситумером Ситумеровым. Не пропустите, Коршкенч.